і виконували цей наказ. А є чіткі прізвища. І ми їх не просто не забудемо, а ми їх будемо судити відповідно до закону. Це міністр Захарченко. І це кожен міліціонер, який не має права носити форму. Ці потвори, озброєні, з палками, вчора били беззахисну українську молодь. Кожен з них повинен бути відправлений до суду. І це наша з вами відповідальність. Ми, як опозиція, об'єднались сьогодні в єдиний штаб національного спротиву. Національний спротив – це коли мільйони українців виходять на вулицю і кажуть «Ні Януковичу!» Це коли мільйони українців оголошують національний страйк, результатом якого повинен стати дострокові вибори президента України! Тільки в наших силах захистити Україну. Захистити Україну від реальної банди, яка прикривається владою і кабінетами, яка прикривається щитами і міліцією, але яка безсила по відношенню до мільйонів. Бо народ – то є сила. І кожен з нас в стані змінити країні все, що сьогодні відбувається. Просимо вас завтра, якщо ми домовились, ми всі збираємось. Ми повинні підготувати загальнонаціональний страйк. Ми повинні страйкувати до того моменту, доки не будуть виконані наші вимоги. Відставка і суд над Захарченко, відставка уряду і зміна президента Януковича.